Міжфракційна комісія з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення розпочалась з питань культурного життя міста. Постійна комісія з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення. Присутні: Кулєш, Федоров, Яковлєва, Бочарникова, Гордієнко, Зарва, Несмашний. Суть проєкту рішення, якщо я буду казати своїми словами, це заборона російськомовного контенту в культурних продуктах на території міста Запоріжжя. Ну, можу зайняти декілька хвилин вашої уваги та деякі рядки зачитати. Проєкт рішення про моральне та публічне використання російськомовного культурного продукту на території міста Запоріжжя розроблено в зв'язку з потребою в захисті українського інформаційного простору від гібридних впливів держави-агресора, що намагається завдати зміцнення національної ідентичність, зміщення національної ідентичності. Мета прийняття проєкту рішення. Метою прийняття цього проєкту рішення є захист українського інформаційного простору від гібридних впливів держави-агресора. Проєктом рішення пропонується запровадити заборону на публічне одноразове чи багаторазове представлення публіці у місцях, де присутні чи можуть бути присутні особи, які не належать до кола сім'ї чи близьких знайомих цієї сім'ї особи, яка здійснює виконання, показ, демонстрацію тощо російськомовних товарів. Тобто, якщо це в коло сім'ї, то, будь ласка, там коло сім'ї може робити і слухати там будь-яку мову, яка це може бути. Да? Але якщо це місце загального користування, то там повинна бути тільки державна мова. Ну, а так коротко своїми словами. Це виступи чи прослуховування музики? Що це? Це радіо, це телебачення, це реклама на бордах. А що, вони є такі виступи, що ще на російській мові? Що? Мабуть, є. Нібито все вже українське. Воно ж законодавчо заборонено. Давайте так, це музика в кафе. Ну, це будь-де, де це місця загального користування. Колеги, хто за підтримку даного проєкту рішення? Соціальна допомога населенню – не менш важливе питання. Детальніше про це дивіться далі. 38 від 22.12.2021 року про внесення змін до міської комплексної програми соціального захисту населення міста Запоріжжя 22-24 роки. Пропонується зменшити планове призначення по наступним завданням. Завдання 2 – матеріальне заохочення почесним громадянам міста Запоріжжя на 250 тисяч. Ми планували 26 осіб, у нас 22 особи на даний час. Завдання 3 – фінансова підтримка громадських об'єднаних ветеранських організацій, яким по місту Запоріжжю. Зв'язку з тим, що в нас воєнний час, ми не будемо проводити марафон пам'яті 220 тисяч. Завдання 4. Компенсація пільгового проїзду окремим категоріям громадян на 13 мільйонів 227,62. А саме на 995,707. В липні з нас зняли 195 тисяч, зараз 800. Ну, все разом це 12,231. І завдання 5 – надання пільги на послуги зв'язку та інших мешканців міста Запоріжжя на 1 713 000. І пропонуємо збільшити планове призначення по завданню 9 – забезпечення соціальними послугами громадян похилого віку, осіб з інвалідності та з інвалідності хворих, нездатних до самообслуговування на 1 270 000. Коли ми планували, у нас було первично, коли ми 15 мільйонів, і ми планували, що у нас буде 630 осіб. На даний час вже по факту у нас 836. Ми плануємо, що факт вересня у нас по факту 803 особи. Ну, ми бачимо, що збільшення є, і нам ці грошей, які у нас є, не хватить. І тому просимо, щоб на 1 270 000 нам збільшили по цій програмі. Питання по... А що з цього приводу думає департамент фінансів? Вибачте. Ми це согласовували. Ми перерозподіл зробили в нашій комплексній програмі. Ми додатково грошей не просимо. Оце внутрішнє між завданнями. Питання по засобам. Ви забезпечуєте підгузками? Чим саме? Ну, на даний час ми зробили по всім школам аудит, і в нас є остатки, і ми будемо давати і підгузки, і ми будемо давати і пелюшки, і все, що у нас там буде, ми все будемо. На даний час ми вже даємо. Ми даємо, у нас люди є, які отримують у нас допомогу за психічно хворими, у нас 101 людина, і ми їх забезпечуємо. І також у нас захисники і захисниці, є мали такі діти, і також ми їх забезпечуємо. Ну, на даний час у нас все є. Чому питаю? Тому що дуже багато звернень щодо підгузків. Дуже багато. Ну, ви знаєте,
там проблема в тому, що коли закупали, то маленькі розміри. Угу. І у нас якби СКЄ, а там стільки підгузки вже ніхто там стільки. Завали. Дуже багато і це, робимо це. Добре. Дякую. Є запитання, колеги? Хто за підтримку даного проекту рішення одноголосно? Проект номер 119, програма «Діти Запоріжжя». Це вже, знаєте, такий крик душі, але дуже потрібно. Прошу підтримати. Ми зробили теж аудит своєї програми станом на 1.09. Де змогли, ми зекономили на наших заходах. Це виплати дитячі будинки сімейного типу. Ми не поповнювали в цьому році, тому що вони виїхали, не маємо права. Зараз, правда, вже два повернулися з Італії в нас на постійне проживання. Одна родина із Сенькових на Преображенського вже тепер є. І Вишнева 8, яких буде. Будинок ми придбали, саме останній на Вишневе 8 теж повернулися. Те, що 9 ми їздили, оглядали ще, да? Так, да, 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 да. Дуже-дуже-дуже гарно. Всі приїхали за медичним обслуговуванням, підтримкою, тому що дуже занедбані, немає там такого, на жаль. І, звісно, вона каже, вже немає. А було мочотерпіт. Італія була, да. То зараз всі задоволені, вже брали участь в конкурсі «Кращий опікун», до речі, стали переможцями, тому що дуже згуртована родина. Ми бачили в соціальних мережах, що да, був такий конкурс. Дуже сподобалося. Ну, зробили такий моніторинг і прошу, ми хочемо зекономити, перерозподілити 446 тисяч на 12 ноутбуків для 12 користувачів ЄС «Діти», наша програма, яка витребує з мене, як керівника, доба є на внесення даних дитини в цю базу. Наразі дуже актуальне питання – це надання статусу дитини постраждали внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Діти війни їх називають в інтернет-мережах. Це місто Запоріжжя, відповідно до цієї постанови 268, підпадає майже все, бо це територія бойових дій, хоч була, хоч буде, або навіть якщо зараз ні, то була. Мають право звернутися батьки всіх наших дітей міста Запоріжжя. Звісно, це дуже забагато. Тому, як тільки ми надаємо цей статус орган опіки та піклування, протягом 7 днів ми повинні поставити на облік, бо ця дитина зазнала психологічного насильства, і внести в цю базу. Звісно, робочого часу у нас просто не вистачає, це треба робити, ну, і вдома, тому що протягом доби це порушення. Тому це дасть нам мобільності, безперебійної роботи. Ну, якби особливо військовий стан. Два нам дає міжнародна організація, все, що ми змогли опрацювати. Всього у нас 14 користувачів, а 12 додатково дуже прошу перерозподілити. Колеги, запитання? Хто за підтримку? Дуже дякую. З 1 січня 2024 року Міністерство охорони здоров'я України зобов'язує всі медзаклади встановити кондиціонери у палатах денного стаціонару. Скільки ж коштів на це необхідно? Дивіться далі. Проєкт рішення 116 – це наша програма охорони здоров'я. В програму охорони здоров'я ми просимо збільшити нашу програму охорони здоров'я на 2023 рік на 100 мільйонів 800 510 гривень. Так, що це? Розповідаю вам. Враховуючи, що є вже інформація на сайті МОЗ, є звернення міністра і НСЗУ, вже там є в інтернеті, наші лікарні порахували необхідність у придбанні кондиціонерів для палат та органів. Інго, я вибачаюся, давайте більш детально, бо, можливо, не всі ж зв'язані з медичною галузю і не в курсі справи. Всі про те, що вийшов наказ міністра охорони здоров'я, що з 1 січня 2024 року для того, щоб було проведено контрактування з лікувальними закладами, особлива умова, наявність кондиціонерів в палатах, де перебувають хворі, та ординаторських. А у сестринських? Така чудова новина. Це, звісно, що для кожного лікувального закладу і для керівників, ви розумієте, будівля якого року. Це потрібно і електромережі всі замінювати, і встановити ці кондиціонери, обслуговувати їх. Ну, техніка безпеки і все інше, але це одна з умов контрактування. Це щоб, скажімо так, для всіх лікувальних закладів, не лише нашого міста, всієї України. Проте там такий є пункт, що по деяким пакетам, по яким саме, не приводять, по яким пакетам не буде законтрактовано. Тому було вирішено адміністрацію з питань охорони здоров'я все-таки направити і лист до міністерства з роз'ясненням, по яким саме пакетам, чи це по всім пакетам лікувальних закладів.
заклад не буде законтрактований. Ви ж розумієте, якщо не буде законтрактований лікувальний заклад, то все це зв'яже на бюджет міста, бо не буде лікувальний заклад з 1 січня 2024 року, тобто до кінця цього року. Ми обрахували потребу в кондиціонерах додаткових, які треба встановити, з урахуванням тих, що є в наявності, ті, що заклади самі зараз будуть докупляти і встановлювати, і також з урахуванням вимог, де вони мають бути встановлені відповідно до санітарних вимог, там може бути той кондиціонер в палаті чи не може. Це всього на всього 16 мільйонів. Всього на всього. 16 мільйонів гривень. Це 755 кондиціонерів. 755 кондиціонерів. Різна площа в зависимості від площі. 16 мільйонів – це на кондиціонери, із них 5 мільйонів – на встановлення цих кондиціонерів. Також на проведення капітальних ремонтів нам потрібно 80 мільйонів. В тому числі 76 мільйонів – це встановлення модульних котелень, 12 котелень. Капітальний ремонт прийомного бокса в 5-й міській лікарні – 625 тисяч. Це співфінансування по постанові 608. Вони війшли в цю програму і вже очікуються кошти. Капітальний ремонт гідроізоляції – 5-й центр наш – 3,7 мільйонів. Усунення аварійного стану, там є підтоплення, і це підтоплення йде в сховище. Має бути усунено. На проведення реконструкції 5,6 мільйонів нам потрібно. Це реконструкція приймального майданчика 9-ї міської лікарні 2,5 мільйони. Це теж співфінансування по постанові 608. Ми співфінансування закладували 25% від суми, яка буде з державного бюджету і яку ми зможемо освоїти в цьому році. Також 2 мільйони на 10-ту міську лікарню для встановлення дизель-генератора, це роботи. І 1 мільйон на 3-й пологовий будинок, теж встановлення дизель-генератора, генератори гуманітарні. На придбання кондиціонерів 291 тисяча, це 11 штук, це капітальні видатки. 16 – це поточка, бо вони така в них вартість, а ці, які будуть на площа до 40 квадратних метрів, там 11 кондиціонерів нам потрібно. Це все на плюс 100 мільйонів 800-510 тисяч. Крім того, ми проаналізували наші заходи програми виконання, очікуване виконання до кінця року. І за рахунок зменшення в цілому по програмі на 5, майже 6 мільйонів, це туберкулінна діагностика, це денні стаціонари, це харчування дітей перших років, транспортування на діаліз, тобто економія після закупок тендерів, дитяча реанімація, функціонування ПЛР-лабораторії нашої. Вся економія ця, ми просимо її направити на наші заходи 4,6 мільйона, це патоанатомічне бюро 3,5 мільйона, на придбання довгострокового обладнання, мікротон ротаційний, мікроскопи, мікротон з камерою і кріостат. Не планували просити коштів, кажу чесно, на патанатомію, в зв'язку з тим, що ми в цьому році вже виділили кошти. І патанатомія наша працювала на обладнанні судмедекспертизи. Враховуючи те, що судмедекспертиза у нас приїхала, все забрала і розірвала договір про співпрацю, патанатомія наша залишилась без оцих основного обладнання, яке має бути і на 3,5 мільйони. Те, що необхідно в першу чергу, без якого ми ніяк не зможемо. І 1,4 мільйона з економії, ту, що ми у себе знайшли, ми просимо направити на програму надзвичайної ситуації, програма міської програми нашої цивільного захисту. Це для наших 5 сховищ, які теж війшли в постанову 608, на співфінансування 25%. Це міська лікарня 10, наша лікарня екстреної та швидкої медичної допомоги, Запорізький центр первинної медико-санітарної допомоги 5, 5-та дитяча лікарня і міська лікарня 1. І 300 тисяч, міська лікарня 4 для завершення додаткових робіт найпростішого укриття. Все на укриття. Отакі наші зміни нашої програми. Прошу підтримати проєкт рішення. Є питання? Загальна сума яка? 100 мільйонів 800 тисяч 510. Я вважаю, що кожен цей пункт має бути окремим проєктом, щоб депутати приймали рішення по кожному окремому виділенню коштів, чи по кожній там окремій пункту програми. Бо зараз у нас і котельні,
і кондиціонери, і ремонти, там капітальні ремонти, все в одному проєкті рішення. Це програма, ну як вам ще це розповісти? Це ж не проєкт, це програма, повсім туди закладується, ніхто ж не каже, це виноситься. Давайте робити окремі проєкти рішення. Кондиціонер – окремі проєкти рішення, котельні – інші проєкти рішення. Да, котельні можуть перед зимою на часі. А що тоді буде в програмі охорони здоров'я, якщо окремо кожен проєкт рішення? На часі програми фінансування немає. От вам таке сказав. Буде фінансування, буде кредит, буде фінансування. Якщо буде фінансування, то що тут погано, якщо буде фінансування і змога допомогти нашим лікувальним закладам? Ті ж модульні котельні і ті ж кондиціонери, яка вимога міністра охорони здоров'я згідно постанови. Колеги, хто за підтримку даного проєкту рішення? Хто утримався? Хто проти? Ви утримались. Дякую. Проєкт рішення – це проєкт 90. Це внесення доповнення видів економічної діяльності 5-ї дитячої лікарні. У них була діяльність за двома КВЕДами – діяльність лікарняних закладів і загальна медична практика. Наразі лікарня звернулася з проханням збільшити її види економічної діяльності і додати наступними КВЕДами. Це спеціалізована медична практика і стоматологічна практика. Враховуючи те, що стоматологія вже у них працює і договір заключено з НСЗУ, а також для розширення платних послуг, консультування вузьких спеціалістів. Тому прошу підтримати таке рішення. У мене конфлікт інтересів, я не голосую. Виношу на голосування. Хто за підтримку? Не мали бути права головуючого під час цього питання. Я оголосила конфлікт інтересів. Будь ласка, ви заступник. Давайте розглядайте це питання, виносьте. Далі з 91 по 112 проєкт рішення – це внесення змін до статутів наших комунальних некомерційних підприємств. Там є, я також оголошую конфлікт. Так, я вас відкрила. 94-й проєкт рішення – це затвердження статуту комунального некомерційного підприємства «Міська лікарня, дитяча 5». Які зміни? 94 тоді. 94. Зараз дойду, не пам'ятаю. 94-й проєкт рішення. Які зміни вносяться? Доповнюється пункт 5.11 статуту словами «та продовження договорів оренди». Раніше був такий пункт: підприємство здійснює передачу майна в оренду згідно з чинним законодавством та за згодою органу управління майном. Відповідно до законодавства про оренду комунального державного майна, потрібно було внести в цей пункт зміни та доповнити словами «та продовження договорів оренди». Тобі ж договори оренди, продовження договорів оренди підприємство має також погоджувати з органом управління майном. І у 5-ї дитячої лікарні, лікарня вийшла з ініціативою, у них змінилася назва вулиці по рішенню міської ради на Сорочинську. І вони доповнили найменування латиною. Все, більше змін по цьому рішенню нема. Прошу підтримати. Далі наступні з 91 по 93 і з 95 по 112. Коротко, які там коротко, зміна одна у всіх. Це внесення змін в пункт 5.11. Продовження договорів оренди. Хто за підтримку, коли? Прошу підтримати. Це одного у вас окремо ж добре. Ми вже винесли 96-й. Обговорили й непрофільні питання. По зверненням громадськості, взагалі є потреба в хостелах для переселенців. Для то, що шелтерами зараз називаються. Шелтери, об'єднання. Є таке приміщення, яке знаходиться на Пісках. Олімпійська 26Б. Ви, напевно, чули про неї чи ні? Проводились наради з цього питання, і нібито нам сказали, що попередньо є підтримка і від виконавчої влади, від мерії, від департаментів всіх. Це приміщення, яке знаходиться зараз на балансі департаменту охорони здоров'я. Там близько, ну, більше 500 квадратів точно. 600. Там і ви хочете з нього зробити хостел? Ну, це не ми хочемо, але є звернення. Дивіться, у нас багато таких приміщень, які ми передали. Вони знаходяться на балансі пляжа номер 7. Ми передавали, відкриття їх було. Передаємо по такій схемі на один рік без права приватизації. Ну, обов'язково роблять організації там ремонт, приглашають нас, ми дивимося, контролюємо все це. Багато таких подкривалось у нас на території міста Запоріжжя. Що потрібно від комісії? Потрібно, щоб ми, наверное, якусь сумісну комісію провели і
проєкт рішення найспоком підготували виключити це з приміщень, які знаходяться під охороною здоров'я, для того, щоб ми могли передати непрофільно його далі в оренду за 1 гривню якійсь общественної організації. Це організація «Жінки України». Хто за підтримку? Давайте. Давайте тоді так. Ми якесь письмо, да? Максим Віталійович, як зробити? Підготуємо рішення, чи як? І сумісно з двох комісій. Я далі, наша комісія буде... Можливо, правовий департамент 15, каже, який обговорить, куди звернення. Ми поки ще не стикалися з тим. Засідання комісій, що відбулися. Постійна комісія з питань освіти, науки, культури, спорту, молоді та туризму. Постійна комісія з питань екології. Постійна комісія з питань соціального та економічного розвитку, бюджету і фінансів. Постійна комісія з питань депутатської діяльності, регламенту, законності, правопорядку та запобігання корупції. Постійна комісія з питань життєзабезпечення міста. Постійна комісія з питань регуляторної політики, розвитку підприємництва, торгівлі та послуг. Постійна комісія з питань комунальної власності, ресурсів, приватизації, архітектури та земельних відносин.